Так, дивіться, які нам треба зробити зараз зелені операції по винограду? Ну, перш за все, нам треба до обробки, до цвітіння, до обробки винограду, нам треба зробити зелену операцію. Це ж що? Дивіться, ось у нас лоза, да? Іде у нас лози йдуть, ось у нас вже йдуть грони гарні. І отут, бачите, ось лоза, ось листочок. А ось це називається пасанок. Дивіться, до грони ми маємо прибрати повністю оці усі пасаночки. Ми маємо їх усіх прибрати. Ви можете їх або прибрати, так? Або лист іде. Це лоза, це лист, і ось він оцей пасанок. Або ж скоротити точку росту. Ось так от, і залишити ось один тільки листочок, отак от залишити. Для чого ми прибираємо наші з вами пасиночки? Я їх взагалі до грони взагалі повністю прибираю. Для чого нам треба його прибрати? Для того, щоб у нас виноград мав гарне провітрювання. Якщо буде у винограді дуже гарне провітрювання, тоді ваш виноград не буде хворіти ні мільдіумом, ні аїдіумом, ні сірою або чорною там гниллю, коротше, і він буде гарно розвиватися. Тому для цього нам треба зробити зелену таку операцію і прибрати усі пасиночки. Ще ми пасиночки прибираємо для того, щоб наша грона гарно розвивалась, щоб вона, щоб виноград не давав сили на розвиток цих пасанків, які нам не треба, а уся сила піде нам ось на розвиток нашої гарної грони. Це в мене Незина.